Грають найменші. На базі Академії НФК «Ураган» сьогодні лунають запальні вигуки з трибун. На полі з неймовірною завзятістю змагаються 13 футбольних команд 2014 року народження з декількох західних областей. Всі вони змагаються за головний приз турніру «Ураган Кап 2021». У першому матчі зійшлися гравці з Чернівців та Львова. З першого тайму вперед вирвалися юні футболісти з міста Лева, забивши 5 м'ячів поспіль. Однак в другій половині гри команда з Буковини зібралася з силами та відповіла двома голами. Тим не менш, львів'яни під завісу футбольного поєдинку спромогли збільшити свою перевагу, завершивши матч з рахунком 7-2. Тренер команди-переможниці Павло Мурга каже, для хлопчиків такі виїзди – як ковток свіжого повітря. Тренування і тренуваннями, а ігри – це завжди саміче і самий змагальний процес. Він відіграє велику роль у розвитку дитини. Ми знайомимося з багатьма дітками з інших міст. Для них це ніби як якесь, скажімо так, дійство, велике шоу. Вони приїжджають зовсім інше місто, грають в футбол. То для їхнього розвитку як соціального це, звичайно, що дуже важливо. Паралельно на сусідньому майданчику команди з клубівців та Академії НФК «Ураган» з'ясовували, хто сильніший. Попри завзятий опір перших, саме майбутнім драконам вдалося вибороти перемогу з рахунком 12-2. У цьому матчі штрафну зону надійно обороняв Максим Лишак. Юний футболіст каже, до гри готувались відповідально. Так готувалися, пасувалися, так нам давали дуже повороти швидкі. Ми були вже робили навіть змагання. Ну і ми так пішли полегенько по добрій доріжці. У нас сильна команда, ну є і теж сильніші, ну є навіть сильніші, але ми теж сильні. Здобутками Максима пишається його батько Олександр Лишак. Чоловік прийшов підтримати сина та поболювати за його команду. Каже, футбол допомагає відволікти дітей від гаджетів та сидячого способу життя, тому потрібно проводити більше подібних турнірів. Як краще, то би проводити навіть і внутрішні змагання, там обласні, міські змагання, тому що в місті є дуже багато команд, і навіть і по районах багато є команд, які також можуть починати з футзалу, а потім по подальшому переходити на великий футбол або переходити на будь-який інший вид спорту. Аби визначити найкращу команду, матимуть 3 дні. Організатори турніру кажуть, всі 13 колективів розбили на 2 групи. Протягом п'ятниці та суботи тривають групові матчі, а вже в неділю відбудеться фінал. Аби не перенавантажувати юних футболістів, ігри проходять у форматі 4+1. Це є футбол, міні-футбол грають вони футбольним м'ячом, але номер 3. Полегшено така злітки дітей, як вони є. 4+1, тому що їм більше не треба грати, вони ще не вміють грати 4-1. То формат 4-1 для них якраз оптимальний. Бачите, ми зробили трошки меншу площадку для дітей, тому що фізично вони ще не готові бігати, а вони грають 2 тайми по 15 хвилин, це досить таки немало, скажімо так. Тим більше, що вони, діти проводять по 2-3 ігри в день. І зменшили трошки ворота, поставили менше ворота, щоб було цікаві, ну, і дивись, і так влітає дуже багато голів. В Академії НФК «Ураган» обіцяють провести вже восени цього року аналогічні 3-денні турніри для дітей 2010, 2011 та 2012 років народження. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.